ранку. В ефірі «Факти головних подій». Ми вітання. Погода в Одесі залишається морозною, хоча вже й без суттєвих опадів. Температура вночі 4-6 морозу, а в день буде 2 градуси навіть тепла. Тим часом синоптики попереджають про поривчистий вітер до 15-24 метри на секунду. Через негоду, яка сталася 20 березня, було скасовано кілька автобусних рейсів. Станом на 7 годину ранку відомо, що Одеський центральний автовокзал скасував кілька міжобласних рейсів. Серед них, зокрема, автобуси з сполученням Чорноморськ-Херсон, Одеса-Кривий Ріг, а також Одеса-Южноукраїнськ. Ще кілька автобусних рейсів, за інформацією автовокзалу, відправилися до пунктів призначення із затримкою. Автобус з сполученням Одеса-Київ – один з них. Із вчорашнього дня тривалість ночі стали коротшими за дні. В цьому році весняне рівнодення припало на 20 березня. Цей день вважається астрономічним початком весни. Більш детально про нього нашим кореспондентам розповіли одеські астрономи. Весняне рівнодення в астрономії вважається значущим днем, адже планета Земля розташувалася під таким кутом до Сонця, що його промені падають прямо на екватор. За окном, конечно, у нас с вами такая заразная погода, трудно представить, что это весна. На самом деле, действительно, наступила весна, ну, в нашем с вами понимании. Не в календарном смысле, а в астрономическом. Это в некотором смысле неофициальный праздник для астрономов, потому что наступила весна. День весняного рівнодення – унікальне природне явище, вся суть якого зводиться до астрономічних процесів руху Сонця і Землі. 20 березня у всіх країнах світу ніч та день однакові за своєю тривалістю. З астрономічної точки зору саме з цього дня починається весна. От сьогодні якраз 12 часов день, 12 часов ночь, причому по всій Землі. На полюсах, на екваторі, в середніх широтах. Но, правда, на Южному полюсі сьогодні сонце заходить під горизонт, там починається полярна ніч, а на Северному полюсі, наоборот, сонце з'являється над горизонтом і починається полярний день. А вже з 21 березня тривалість світлового часу доби кожен день буде збільшуватися на 4 хвилини. А вже в ніч з 24 на 25 березня Україна перейде на літній час. Годинники треба буде перевести на годину вперед. Сергій Козачинський, Олена Пополь, Сергій Коняхин. Факти. У суботу центр Одеси порине у нічну темряву, щоправда, на одну годину. Таким чином екологи планують привернути увагу до проблем зміни клімату на планеті. Всесвітня традиційна акція «Година Землі» цього разу відбудеться 24 березня. І починаючи з 20:30 екологи закликають вимкнути на одну годину усі електричні прилади. Одеські екологи долучаються до акції та збираються відімкнути освітлення фасадів в історичній частині міста – на Приморському бульварі, Катеринівській площі, у міському саду та на Дерибасівській.